У школах Чернігівщини відлунав перший дзвоник. Традиційно до кожної школи Чернігова завітала команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та від імені народного депутата Валерія Дубіля привітала усіх освітян, дітей та їхніх батьків з початком нового навчального року. Зокрема, від Чернігівської «Батьківщини» та Валерія Дубіля Чернігівський ліцей номер 15 отримав у подарунок до 25-річчя навчального закладу проєктор у комп'ютерний клас. А Замлайська загальноосвітня школа на Рібкінщині на святкування 60-річчя одержала новий ноутбук. Дякую депутатам Верховної Ради, обласної ради, міської ради, які допомагають нам. Це все потрібно для наших дітей, для майбутнього, для того, щоб вони добре навчалися і отримали якісні знання. Якраз цей проєктор нам подарували від помічник народного депутата Юрій Власенко, і ми його він буде працювати в комп'ютерному кабінеті. Це вже, я хочу сказати, що не перший подарунок від Валерія Олександровича, і він завжди з нами співпрацює. Переказуйте йому вітання, і ми завжди раді його будемо бачити в нашому закладі. За словами голови Чернігівської міської парторганізації ВО «Батьківщина» Юрія Власенка, їхня команда постійно тримає зв'язок зі школами Чернігівщини та системно допомагає їм у тому, щоб освіта для дітей ставала все більш якісною та доступною. Ми від нашої команди привітали всіх освітян із Днем знань, із цими великими святами для їхніх шкіл. Побажали всього найкращого, подякували освітянам за те, що вони не опускають руки, традиційно працюють на і розвивають освітню галузь і далі продовжують нести добро, нести знання нашим дітям. Ми постійно опікувалися і будемо постійно далі опікуватися всіма нашими школами, освітньою галузю, тому що розуміємо, що діти – це наше майбутнє. Як відомо, на Чернігівщині вже 9-й рік поспіль за підтримки народного депутата з фракції «Батьківщина» Валерія Дубіля реалізується програма підтримки освітніх закладів. Протягом цього періоду кожна з 35 шкіл обласного центру отримала новітню комп'ютерну та побутову техніку.